Український фільм покажуть в Америці. Права на демонстрацію стрічки «Let It Snow» українського режисера Станіслава Капралова придбала всесвітньо відома дистриб'юторська компанія Lionsgate. Це вони випускали культові фільми «Реквієм за мрією», «Перевізник» та «Пила». І це вперше стрічка українського виробництва потрапить в американський кінопрокат. І ще й головну роль у фільмі зіграла голівудська акторка українського походження. Про кіно, яке можна пишатись, із режисером поговорила Анастасія Галкіна. Стас, я тебе запросила на інтерв'ю в VIP-кінозал, тому що ти голівудський режисер і заслуговуєш тільки на найкращі умови. Дякую. Стас Капралов – кінорежисер, родом із міста Дніпро. Свою кар'єру розпочинав на українському телебаченні. Був ведучим «Тревел-автостоп». Мені спочатку кіно цікавило, і в телевізію я прийшов іменно ради кіно. Це була якась дорожка, путь, щоб попасти в кінематограф. На зароблені від телепроєктів гроші Стас знімає свій перший короткометражний фільм, із яким перемагає на престижному міжнародному кінофестивалі. «Суйсайдера». Это 15-минутный фильм, который выиграл Хьюстонский кинофестиваль, получил платиновую награду. Роботу талановитого режисера помічає український продюсер Сергій Лавренюк, відомий, зокрема, завдяки проєкту «Дзідзьо Контрабас». Він пропонує Стасові співпрацю. Так народжується повнометражний трилер «Let it snow» – «Нехай іде сніг». Від початку роботи над цим фільмом ми розуміли, що ми будемо орієнтуватися на західний ринок. «Let it snow» – це історія про двох американців, які приїздять у Грузію покататися на сноубордах. У туманних горах з'являється чорний снігохід із безлицим кермувальником, який переслідує сноубордистку і намагається її вбити. Макс! Are you okay? Атмосфера там страха, напряжения, когда человек попадает в сложные обстоятельства, когда он один остается среди там заснеженных гор и пытается выжить, когда, знаешь, человека испытывают на прочность. На головну жіночу роль творці фільму запросили голівудську акторку з українським корінням Іванну Сахно, відому за стрічками «Тихоокеанський рубіж» і «Шпигун, який мене кинув». Доклали всіх зусиль для того, щоб отримати Іванку. Безумовно, нам повезло, що в неї було вікно, знімальне вікно, і воно було дуже коротким, буквально там, ну, там 3-4 тижні. Знімання було неймовірно складним, бо все відбувалося у грузинських горах. Творча група працювала по коліна в снігу. Доводилося проходити величезні відстані та витримувати перепади тиску. Мы могли начать съемочный день на высоте 1000 метров, продолжить там на 3 и закончить на 2. У людей там кровь из носу шла, сознание теряли. Найбільше діставалося Іванці. Это Іванка, по-моему, лежит в снегу. Вот. Вот видишь, накинуто на нее, конечно. Но... Та завдяки талантовій витримці усієї групи вдалося зняти фільм настільки високого рівня, що його придбав найбільший голівудський дистриб'ютор Lionsgate. Lionsgate, ну, по суті, для мене, для там людей моєго возраста, это как бы фільми, культові фільми, там «Реквієм по мечті», это там «Пила», это там «Американський психопат», фільми дійсно, которые культові, которые ты ребёнок, как ребёнок смотрел, восхищался, и сейчас от компания Lionsgate покупает твой фільм. Ну, то есть это как такая сказка, можно сказать. Всі мріють про Голлівуд. Ну, це очевидно, це такий стандарт якості, який зрозуміло, до якого треба, скажімо, йти. І це вперше фільм українського виробництва купує Голлівуд саме для кінопрокату. Це важливий крок, тому що до того проекти, які йшли з України, розміщалися на стрімінгових платформах типу Amazon, Netflix. Але для кінодистрибуції, наскільки пам'ятаю, це дійсно перший такий крок відкриває для нас найважливіше, щоб ми очікували. Це запрошення інвестицій з Голлівуду до України і спільна співпраця. Український режисер Станіслав Капралов на цьому не зупиняється. Разом із Сергієм Лавренюком вони готують наступний повний метр «Егрегор». Це теж трилер, який, сподіваються творці, знову підкорить Голлівуд. А стрічка «Let it snow» вийде в українських кінотеатрах уже восени. Надіюсь, це тільки начало. Анастасія Галкіна, Дмитро Кобзар, Олександр Пономарьов та Дмитро Матвієнко. Програма «Вікна» СТБ.